Чергова п'яна аварія в Україні. Цього разу в Рівному. Добряче хильнувши, дівчина вирішила вперше в житті сісти за кермо. Як наслідок, вдарила маршрутку, поліцейське авто і ледь не збила дітей на тротуарі. Як усе було? Дивіться. Вона посміхається і навіть не намагається ховати обличчя. Після вечірки у барі дівчина взяла у товариша, з яким відпочивала, ключі від машини. Навіщо, пояснити не може. У вас немає прав? Нема. Я навіть на них ніколи не здавала. За кермом перебувала 21-річна Валерія. Як розповідають очевидці, вона з гуркотом з'їхала з тротуару і помчала до перехрестя. Дівчина вивертає, бо вона трошки далі від бровки стояла, неадекватна, на гази, з пробуксовкою пішла, зацепила пішохідний, потім вилітає, їде машина з синіми номерами, міліція, зацепляє її, їде маршрутка, від неї відскакує, зацепляє маршрутку. Пасажирам маршрутки пощастило, вони не постраждали, дивом уціліли і перехожі на тротуарі. Особа жіночої статі влетіла на Рено Кенго в забор, навпроти йшли діти за 2 метри, мама з дітьми йшла. Протаранила маршрутку і чуть не скоїла ДТП службовим автомобілем начальника райвідділу, який їхав на слідчий експеримент. У крові Валерії виявилося трохи більше 1,5 проміла алкоголю. Те, що сіла п'яною за кермою, ледь не збили дітей, дівчину навіть не налякало. А ви вживали сьогодні алкоголь? Так. Да. Маю за що. У мене позавчора була мама день рождення, вчора в мене родився хрещений. Дізнатися у власника автівки, навіщо дав дівчині ключі, нереально. Він на підпитку і не може зв'язати двох слів. А на що ти віддав посвідчення? Паспорт, ключі дав? На Валерію і власника автомобіля очікує усього лише штраф, адже під час аварії ніхто не постраждав. Схоже, штрафом може відбутися і священик, який влаштував ДТП у Рівненській області минулого тижня. З його вини зіткнулися 4 автівки. 2 людей дістали травми. Святий отець добряче був сп'янілий, але продовжував пити горілку навіть після ДТП. Поки що підозру батюшці не оголосили. Він на волі. Даніїл Снісер, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер».